Доброго ранку, 8 година. На каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у Хмельницькому розпочнуться меморіальні заходи до 33-ї річниці Чорнобильської катастрофи, повідомляє Інна Михайлова, начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації. О 10-й годині біля пам'ятника героям Чорнобиля пожежникам відбудеться мітинг-реквієм, на який запросили ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції, каже керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько. За його словами, покладання квітів та меморіальні заходи заплановані сьогодні біля пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля і богослужіння в Покровському кафедральному соборі. Щорічно в Хмельницькій бібліотеці для дітей номер 12 напередодні річниці Чорнобильської катастрофи відбуваються зустрічі зі свідками тих подій, розповіла завідуюча бібліотеки номер 12 Тетяна Любенчук. Дуже приховувались ці всі події, інформація видавалась дуже дозовано. І коли слухаєш людину, яка була ліквідатором на ЧАЕС, ну, просто дуже, дуже страшно. І дітям це взагалі цікаво, тому що інформації не дуже багато. А коли говориш з людиною, яка це все пережила, це зовсім не те, що ти читаєш в книжці чи бачиш по телевізору. Це зовсім інші відчуття. За словами ліквідатора Чорнобильської катастрофи Лідії Соболь, для запобігання наслідків розповсюдження радіації люди приїжджали з Києва, Прип'яті, Хмельниччини, з усіх регіонів України. У нас на 1 травня було 100 при нормі 15-17. Забирали зелені, траву брали на полі, по місцю, по території Хмельницька, на території госпіталь, дитячі заклади, пісок, ґрунт. Контролювали молочні продукти, особливо доставка молочних продуктів. Наша лабораторія робила дослідження. Приїхали, нам зразу організували помивку, зустріла нас бригада Сумської санепідслужби, помістили в районній лікарні. На кровавих матрасах, подушках, так і в хірургії, хірургічне відділення. На другий день ми отримали вже постільну білизну. І так почалася наш непосильний труд. Прес-конференцію «Доступність фестивалю «Республіка» відбудеться завтра в Хмельницькому молодіжному центрі. Про це повідомляє координаторка фестивалю Анна Левшун. За її словами, під час заходу обговорять питання перебування на фестивалі людей з інвалідністю. Завтра ми презентуємо власне відеоролик, презентуємо нашу програму на спільнокошті. Хочемо залучити людей, які, можливо, співпрацюють із людьми з інвалідністю, можливо, це якісь волонтери, які зацікавлені у подальшому співпрацювати, якісь громадські організації, які можуть надати якісь певні ресурси, можливо, там допомогти у організації того самого трансферу, якісь соціальні таксі. Наша мета – це, власне, встановити на фестивалі «Республіка» три платформи для людей з інвалідністю, спеціалізовані біотуалети, організацію трансферу туди-назад. За словами Анни Левшун, на минулорічному фестивалі було 50 людей з інвалідністю. Минулого року ми встановлювали дві платформи для людей з інвалідністю і встановлювали спеціалізовані біотуалети, також трансфер. Ми побачили, що досить таки зручно їм соціалізуватись таким чином, спостерігати за фестивалем, оскільки вони не часто на таких заходах через відсутність видимості простої, звичайної. От, і ми хочемо цьогоріч збільшити цей обсяг людей, тому що розуміємо, що таких людей у місті досить багато. Анна Левшун додає, прес-конференція розпочнеться завтра о 16-й годині в молодіжному центрі. У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться зустріч з викладачами школи іконопису «Нікош», а також презентація мистецької виставки. Захід відбудеться сьогодні в 10-й годині в Малій галереї мистецтв бібліотеки, розповідає заступник директора школи іконопису «Нікош» Світлана Михайлова. Буде відкрита виставка ікон, які представляють викладачі школи іконопису «Нікош». Можна буде поспілкуватися, дізнатись про техніку виконання написання ікон і задати питання, на які викладачі з радістю дадуть відповіді. Наш випуск на цьому завершено. Далі на каналі «Поділля Центр» ранкова програма. Ми з вами зустрінемося о 8:30.